прізвище, ім'я по батькові. Солдат Федоренко Петро Петрович. Особиста зброя. РПК 74. Номер. Номер. 1981. СБ 0711. Старшина приймає. 8 магазинів. Все, здавай, здавай, лежи. Наступний. Куда? Давай. Михайло Романович, солдат. АК 74. 8 магазинів. 68, 11, 62, 5. ГП. Підствольний гранатомет. 98, 59, 64. І 4 магазини. Добре. Шатило Роман Михайлович, солдат. 4 магазини, автомат АК. 587, 11, 92. І каска. Так каски тоже, блин, нахуй мені твої давай, каски. Давай, давай, давай. Добре жила, солдат. Автомат АК. 4 магазини. 43, 582. Хлопці, можна я конец розбирати? Да, я быстренько. Чекушко Сергій, солдат. 54, 97, 3, 5, 5. 4 магазини. Наступний. Молодший сержант Козак. АКС. 34, 52, 57. 4 магазина, каска. Знімайте на пару телефонів. Солдат Федоренко. Бронік, каска. Наступний зі зброєю. Сержант Шилич, Іван Мирославович. Номер зброї 576, 11, 71. 4 магазини. Рухати тут. Броні. Наступний. Старший солдат, другого Богданю. Номер зброї 55, 05, 200. Номер ГП 05, 77, 98. І 7 магазинів. 7 магазинів. Наступний. 7, там 3 за мене буде, я один здам. Сержант Романчук. Я один. АК. 3 і 1, 4. Но. АК, номер 6800432. 4 магазини, каска. Наступний. Солдат Кузар Мар'янович. Номер автомата здаю зброю. 59, 35, 48, 4 магазини. Сам знаєш, що ти пошла. Магазини, будь ласка, положи. Чишин Василь, здаю зброю. Номер магазини, положи. 50... 59, 37, 572. Плюс. Бронік, каска. Таран Богдан Петрович. Стою зброю. 4 магазини, броні, каска, автомат. Номер автомату. 59, 38, 702. Плюс. Чабан Ярослав Петрович. Здаю броні, каску і автомат. Особовий номер 55, 07, 932. Плюс. Хлопці, відходьте звідти, відходьте, бо я знімаю. Лоріж Михайло. Каска і броні. Наступний. Нарович Володимир Андрійович. Каска, 4 рожка. Номер автомату. 69, 59, 605. Плюс. Наступний. Старший солдат, солдат Білю. 54, 98, 888. ГП. Білю? Так. 15, 47, 83. Плюс. Старший солдат Дробко Бонаньосович. Каска і броні. Плюс. Давайте. А тут вам... Солдат Герик. РПК. Номер автомата. Номер автомата. 08. Номер автомата. 0835. Так. Давай. Макар Тарас Михайлович, здаю. Автомат. Номер автомата. 4 магазини і броні. Номер автомата. Номер автомата. 8. 5-5. 2 п'ятерки. 0-42-71. Я здаю. Жан Кальницький Павло Станіславович. Автомат. Номер. 680-74-62. Всі здали? Відходь, ну відходь, друже. Номер другого взводу Гальченко Сергій Павлович. Молодший офіцер. Номер автомата 629-13-12. Запиши, хто вас приймає. Кажи прізвище по батьку і посаду. Ще один, ще один. Сергій. Ще один. Солдат Яремо. Номер автомату. Будь ласка, чекай. Розряди. Стій. Так.
Тепер патрон викинь. Викинь сольник патрон. Нема. Не займайся. Номер автомата йду побачити. Номер автомата. Старшина. 633-8653. Добре, хто прийняв зброю? Старшина, Баран, Роман, по батькові. Я нічого не приймаю. Я нічого не приймаю. Все. Я нічого не приймаю. Ми здали, але ви нічого не приймаєте. Ні, Серега, та все. Все є на відео. Хай скаже, хто. Ти нас видав. Старшина, Баран, Роман, по батькові. Добре, Ігорович. Ігорович. Я нічого не приймаю. Хто ви, ким ви являєтесь? Я сержант забезпечення. Якої бригади? Першої роти 0998. Яка бригада? А, 24. Хто у вас командир? Командир? Так. А де ключик? Бригади? Так. Рот. Ні, я знаю, хто в мене ротний. Хто у вас ротний? Капітан Клоп. Фамілія? Ім'я? Ім'я? Так. Василь Ярослав. Хто у вас командир батальйону? Командир батальйону хто у вас? Історія запитання. Хто у вас командир батальйону? Вас хто? Хто? Вас. Ми вам зброю здали, добровільно. Хто у вас командир батальйону? Як добровільно? Ми добровільно здали вам зброю. Як добровільно ви мені здали зброю? Просто, нам давали приказ, ми добровільно здали зброю. Ми не її не кинули. Наказ командира роти – здати чекайте, зброю старшині. Я що ви добровільно мені здали зброю. Наказ. Блок! Скажи, хто ви що, блядь, той?